Ліцензію на зимові Олімпійські ігри 2018 Ольга Полюк отримала за підсумками двох змагальних сезонів. Претендентів на поїздку на головний старт чотириріччя обирали за результатами їх виступів протягом 2016-2018 років. Хмельничанка увійшла до 25 найкращих, що стало перепусткою на Олімпіаду. В тому році в мене було три фінали, тобто топ-12, і найкраще місце було четверте місце. В цьому році трошки були хуже результати, дев'яте місце. Також два фінали і дев'яте місце на етапу Кубку світу. Але усе в сумі дало результат, що я нормально все попадаю у 25 найкращих. Лижним фристайлом Ольга Полюк займається 15 років, тренується, каже, без перерви на відпочинок. Влітку займається в залі, стрибає на батуті зі спеціальною екіпіровкою і виходить на воду. Розгін, все це робиться зі штучного покриття, а приземляємося ми у воду, у басейн з водою. Це все літо ми так тренувалися, а починаючи з листопада місяця ми були у Фінляндії, тут місяць пробули, потім почалися змагання. 5 етапів Кубку світу було. І зараз ми опять повернулися на короткий збір до Фінляндії, і звідси вже будемо вилітати до Кореї. У складі української команди, куди увійшли 33 атлети, хмельничанка Ольга Полюк представить Рівненщину. Зробити вибір на користь області, де вона тренується, а не народилася, за словами спортсменки, було важко. Найкращий варіант – це, звісно, був виступати за дві області. Для мене вони дві рідні, але просто, фристайлом я займалась в Рівному, і в мене мої тренери з Рівного, в мене все вкладали з Рівного, того я не змогла просто взяти і кинути Рівненську область, тому я залишилась там. Головними суперницями на Олімпійських іграх у корейському Пхьончхані Ольга Полюк вважає білорусок, китайок і кореєк. З ними та іншими олімпійцями світу дівчина позмагається 15 лютого. На цей день запланована кваліфікація. Наступного дня відбудеться фінал. Для Ольги Полюк це будуть треті Олімпійські ігри. Перша була 2010 рік, Ванкувер, Канада, 19 місце. Потім Сочі було 15 місце. Зараз моя перша ціль – це попадання в фінал, тобто 12-ка. А далі вже буде видно. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.